приміщенні одного з корпусів школи міста Рахів проводять ремонтні роботи. Там уже зовсім скоро проживатимуть внутрішньо переміщені особи. Допомогти в облаштуванні центру для ВПО вирішили міжнародні благодійники. Оскільки у нас зараз внутрішньо переміщених осіб проживають у двох садиках, це садик номер 1 і садик номер 3, їх біля 60 чоловік залишилося. Садики треба відкривати, і ми звернулися до програми «Гуманітарна допомога людина у біді», яка пішла нам зустріч, підписали меморандум, і спільними зусиллями ми робимо капітальний ремонт цього приміщення. Роботи проводить фірма, яку відібрала програма «Людина в біді». Капітальний ремонт розпочався місяць тому. У будівлі планують розмістити біля 50 осіб. Фірма, яка взяла зобов'язання до червня місяця виконати всі роботи. Бачите, роботи киплять. Зараз поміняли вікна, двері, перегородки, роблять проводку внутрішню, водопровод, каналізація. Все тут буде зроблено. Буде загальна кухня на кожному поверсі, душ і кімнати для проживання, які будуть 2-3 чоловіка в одній кімнаті. Облаштування таких прихистків є надією на краще майбутнє багатьох родин після важких випробувань долі.